діти писали листи на фронт. І мої діти також писали. Я хочу сказати, коли ти читаєш ці листи, ти розумієш, що вже наші діти, як і ви, єдні, вони мають волю, передають її словами, завдяки кому вони можуть навчатися, жити і рости. І це також наші майбутні захисники і захисниці. Я дуже дякую кожній.